Замість концертів та фестивалів – штаб допомоги і прихисток. У Дніпрі на Вернадського 1/3, де донедавна проходили різноманітні культурні заходи, працює центр допомоги переселенцям. Там зупиняються люди, які виїхали з палаючих регіонів. Зараз у центрі за 200 мешканців – Волновахи, Лисичанська та Харкова. Ще 2 центри допомоги проєкт «Культурна столиця» облаштував в одному із дніпровських готелів та в телетеатрі. Через які жахи пройшли українці та як влаштувалися у Дніпрі – далі у сюжеті. Дуже багато людей приїхало взагалі без речей. І ось тут вони можуть вибрати для дівчаток, для хлопчиків, бо деякі люди вискочили зі своїх домівок взагалі без одягу. Тут можна підібрати. Дуже багато людей відгукнулося і принесли добрі речі. У готелі «Жовтневий» у Дніпрі практично з перших годин війни відкрився центр допомоги переселенцям. Зараз тут понад 200 людей. Майже півсотні – діти від 4 місяців до 10 років. Переважно – жителі Харківщини, Донеччини та Луганщини. Поселили, розмістили, обезпечують нас питанням, так як у нас відсутствує взагалі яка-либо одежда, от тільки моя сумочка. Насильних вещей нету, поэтому мы спустились, посмотрели, какие есть вещи из гуманитарной помощи для детей. Мы очень благодарны. У штабі допомоги розповідають, роблять усе, аби люди, які пройшли через жахіття війни, знайшли у Дніпрі прихисток та перепочили. Проте тільки-но влаштувавшись самі, вони почали допомагати дніпрянам готувати прихисток для інших переселенців. Зокрема, житель Лисичанська налагодив у готелі водопостачання, опалення, перевірив всі номери. Потім туди заселили понад сотню людей. Всі кімнати в нас із зручностями, там на 2-3, максимум 4 особи. Ми дуже швидко налагодили, причому ми дуже раді, що ми не тільки це зробили особисто, а ті перші переселенці, які приїхали якраз з Волновахи, з Лисичанська, відразу підключилися, вони виявилися фаховими сантехніками, електриками. Тобто вже всі подальші номери ми готували разом. Розміщують людей і на Вернадського 1/3, де ще кілька місяців тому йшли концерти. Щодня тут знаходять прихисток і ночівлю понад 1,5 сотні людей з гарячих областей України. Аріна виїхала з Волновахи із сином та донькою. Розповідає, 8 днів ховалася від обстрілів у підвалі. У маленькій кімнаті їх було 9, 4 дорослих і 5 дітей. Каже, вирішила тікати, коли бомбардування стали безперервними. Я піднялась вверх за дитячою бутилочкою. Не знаю, яким щастям, я услышала, що щось шуршить. Я розвернулася до підвалу, і туди мене вже внесло по ступенькам в розривної волною. Це бабахнули якраз. Потім ми вийшли, у мене вже половини дому не було. Підвал, слава Богу, витримав. Були варіанти, щоб залишатися поки в погребі переночувати. Але ми цього не стали робити, я побіжала за мамою. Ми коли прибіжали, у нас вже горіла криша. А в тих, хто були в підвалі, вони не знали про те, що вона горить. Зізнається, поїздка до Дніпра була важкою. Спершу випадкові люди довезли їх до Курахового. Звідти вони доїхали до Покровська, а потім дісталися Дніпра. 6 березня її донька Оленка відсвяткувала тут свій 7-й день народження. Дівчинка подорослішала на очах, говорить її мама. За те війни ми без дому залишилися. А з ним самолітом ми терпимо. Ще один пункт допомоги переселенцям у Дніпровському телетеатрі. За необхідності, кажуть волонтери, усім людям надають медичну, психологічну та юридичну допомогу, а дітей відволікають творчістю. Загалом у 3 центрах Куста щодня можуть прихистити до 7 сотень людей. Альона Вєтрова, Олег Радіонов, Open News, телеканал відкритий.